Саме на цих сходах був розташований підйомник для осіб з інвалідністю. Розстановлений раніше новенький підйомник. Нині тут нагадують лише залишки від кріплень на поручнях сходів. А так він виглядав одразу після реконструкції пляжу. Запоріжець Микола прогулюється тут кожного дня. За словами чоловіка, у середу ввечері конструкція ще була встановлена, а у четвер вранці її вже не було. Я погано бачу, тому я не спускаюся туди ні плавати, нічого. Щоб він працював, я не бачив. Щоб користувалися, не бачив. Він стояв, я прогулююся о 8-й ранку і о 5-й вечора. Я вчора йшов, він був, а сьогодні я вранці йшов звідси до причалу і звернув увагу, що прохід став ширший. Повернувся, подивився, цієї техніки немає. А Світлана Горб на пляжі вдруге. Цими крутими сходами підійматися важко, каже жінка. Мені дійсно не дуже приємно бачити, коли... Дійсно, не дуже приємно бачити, коли люди із інвалідністю не можуть спуститися. Дуже круті сходи. Вони для скелелазів. Підйомник був, він не функціонував, тому що треба, щоб хтось стояв, регулював. У мерії на це ні грошей немає, нічого. Мерія витратила 52 мільйони. Ви погляньте, це що, дійсно 52 мільйони? Ну, звісно, тяжело. Ну, звісно, важко. Таким людям, яким за 70, у них ноги хворі, звісно, їм важко. Я не бачив, щоб тут був підйомник. Я тут майже не буваю. Підйомник демонтували, адже виникли питання щодо його технічного стану та відповідності вимогам. Кошти підряднику та постачальнику за встановлення конструкції не сплачуватимуть. Про це кореспондентам Суспільного повідомили у Запорізькому міськвиконкомі. Нагадаємо, на початку липня запорізький міський голова Володимир Буряк звільнив директора департаменту інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради Владислава Коноваленка через скандал із підйомником на відкритому 4 червня цього року правобережному пляжі. Про це міський голова написав на офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. Таке кадрове рішення очільник міста ухвалив, відреагувавши на допис у соцмережі мешканки Запоріжжя Наталії Ростовської. 12 липня жінка повідомила, що її подруга з 13-річним сином, який пересувається на інвалідному візку, не змогли скористатися спеціальним ліфтом для маломобільних людей через те, що на правобережному пляжі відсутній персонал, який його обслуговує. Тож подрузі довелося зносити дитину на руках. Загалом Запорізька міська рада на реконструкцію цього пляжу витратила близько 60 мільйонів бюджетних коштів. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.